Зникли з ефіру Радбез та президент одномоментно вимкнули телеканали ZIK, 112 та NewsOne. Чим мотивоване рішення і як реагують у світі? Операція «Вакцинація» в уряді готується розпочати імунізацію українців. Коли очікують на першу партію сироватки і хто її отримає? Життя на мінімальці. В Україні хочуть переглянути прожитковий мінімум. Як житимемо по-новому? Колекторський терор. Українців почали масово атакувати вимагачі грошей. Чи захистить людей новий закон? Герої нашого часу. У Британії прощаються з ветераном Томом Муром, який зібрав мільйони на боротьбу із ковідом. Репортаж наших журналістів. Вітаю, у Києві 20-та, а в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Рівно опівночі вони зникли з ефіру. Три телеканали NewsOne, ZIK та 112 Україна припинили своє мовлення на 5 років. Напередодні пізно ввечері Рада національної безпеки та оборони ввела персональні санкції проти їхнього власника, народного депутата Тараса Козака. А президент негайно підписав цей документ. Це рішення викликало цілу бурю обговорень і у політикумі, і у медійній сфері, і у соціальних мережах, адже закриття одразу трьох мовників – це безпрецедентний випадок, і реакція на нього дуже різна. Хтось підтримує, хтось засуджує. Ми покажемо всі думки. А поки Ірина Розова розкаже, що власне відбулося. Ось така однакова картинка. Генератор кольорових смуг тепер замість ефіру трьох інформаційних українських телеканалів. 112-й ZIK та NewsOne одномоментно опівночі припинили мовлення. А все тому, що напередодні пізно ввечері Рада національної безпеки та оборони запровадила персональні санкції проти власника цих трьох телеканалів – народного депутата Тараса Козака. А вони передбачають блокування персональних активів. А це, окрім каналів, ще й інший бізнес. Термін дії – 5 років. Секретар РНБО прокоментував це рішення сьогодні. Із 19 членів Ради нацбезпеки і оборони 17 проголосувало за, один член Ради нацбезпеки і оборони утримався і один знаходиться в відрядженні. Рішення прийнято, відповідний указ президента розташований на сайті президента. Всі бажаючі можуть ознайомитися з відповідними рішеннями Ради нацбезпеки і оборони. Ось цей указ на сайті президента. Персональні санкції проти Тараса Козака, про які йдеться в документі, ввели через схеми начебто поставки вугілля з ОРДЛО. Володимир Зеленський документ підписав, чим і ввів у дію. Пізніше прокоментував це рішення постом у Фейсбуці. Колегіальне та юридично мотивоване рішення про санкції щодо фізичної та юридичних осіб ухвалено одразу після того, як були зафіксовані та обговорені конкретні підстави для цього. Вдячний членам Ради національної безпеки і оборони за відповідальну та швидку реакцію. Швидкою стала й реакція суспільства на це рішення, однак діаметрально протилежною. Загалом закриття одразу трьох мовників – це безпрецедентна подія не лише для України. Так кажуть у Національній спілці журналістів. Там рішення РНБО засуджують. Одна справа, коли Україна в законний спосіб обмежує і забороняє трансляцію російських телеканалів, які знаходяться в російському правовому пропагандистському полі, а інша справа, коли застосовувати ось такі санкції обмеження до українських телеканалів. У багатьох були питання до юридичних тонкощів указу. На Банковій пояснили, вони спиралися на постанову Верховної Ради ще 2018 року за часи президентства Петра Порошенка. Пізніше це підтвердив і міністр внутрішніх справ. Це рішення ґрунтується на постанові Верховної Ради України, яку було прийнято ще в жовтні 2018 року. Матеріали, надані Службою безпеки України, які лягли в основу рішення РНБО, є цілком достатніми та вичерпними. Я хочу застерегти. Не треба плутати поняття свободи слова з антиукраїнською діяльністю за гроші держави-агресора. Представники медіахолдингу із цим категорично не згодні. І вже заявили, що позиватимуть до суду, а рішення вважають політичною розправою. Ми оцінюємо це рішення РНБО і президента Зеленського як політичну розправу над небажаними ЗМІ. Телеканали 112 Україна, NewsOne і ZIK боротимуться за своє право мовити для українців, поширювати правду серед громадян та бути в ефірі щодня. Попри заборону телеефірів, канали продовжують мовлення в Ютубі. Але і воно під загрозою. В Міністерстві культури вже заявили, що направлять американські компанії звернення, аби канали заблокували й там. Ірина Розова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер.
І є вже світова реакція на блокування українських телеканалів. Сполучені Штати санкції, запроваджені Радбезом, схвалюють. В американському посольстві в Україні рішення Банкової назвали протидією російському впливу і дезінформації. Водночас у Євросоюзі реакція не така однозначна, там ще вивчають зміст документа, але вже наголошують, що захист від інформаційних маніпуляцій не має відбуватися за рахунок свободи медіа. Прокоментували цю новину і у Москві, там за закриття українських телеканалів засудили, згадавши про міжнародні норми. Про долю ЗІКу 112 та Ньюзвану сьогодні весь день сперечалися і у стінах парламенту, там навіть спробували блокувати трибуну, а після засідання скликали комітети з питань свободи слова. Отже, якою була реакція політиків різних партій? Дивіться далі. Від самого ранку ще у порожній залі «Слуги народу» обступили і трибуну, і президіум. Це таке собі блокування на випередки, аби його не зробила опозиція. Однак опозиція просить право на виступ. Головна тема, звісно, зупинка мовлення трьох телеканалів – 112-го, «Ньюзвану» та «Зіку». Побачивши свій знищений рейтинг та зріз підтримки України нашої політичної партії, сьогодні ви вдарили в серце демократії, у свободу слова. Існування демократичної незалежної України під загрозою. В найближчий час ми проводимо надзвичайний з'їзд партії, який визначить наші подальші кроки. Нет в мире успешных стран, где есть цензура. Нет в мире успешных стран, где зажимают рот пресі. Нет в мире примеров, когда журналісти вот таким образом были унижены. Журналісти все равно с нашей поддержкой победят, будет правда, будет другая точка зрения, не та, что сегодня национал-радикалов бытует здесь. И мы за это будем бороться. І далі, чи на кожній фракції коментують, як рішення Радбезу, зокрема, так і долю свободи слова загалом. Ми живемо в умовах інформаційної війни. Звичайно, можуть виникнути питання, чому це там раніше не відбулося, чому зараз. Ну, очевидно, ми ж бачили, що воно ґрунтується на трьох там документах, на трьох позиціях. Закону про санкції, постанови Верховної Ради і подання від Служби безпеки України. Це рішення Ради нацбезпеки і оборони, це такий твіттер-ефект твіттера Трампа. І якщо це працює на користь України, значить ефект твіттера Трампа. Це рішення має супроводжуватися перехідними кроками для того, щоб люди, які втратили свою роботу, могли знайти якусь додаткову. Але рішення є абсолютно правильним. Спікер парламенту Дмитро Разумков, який не голосував за рішення Радбезу за закриття телеканалів, і зараз дотримується нейтралітету. Якщо ми говоримо про закриття каналів, то в нас сьогодні достатньо механізмів, якщо вони помічені в співпраці з країною-агресором або іншими якимись заходами, як це зробити. У нас є ліцензії, які видаються державою, вони також можуть бути відкликані державою. Власне, послухати журналістів заблокованих телеканалів тепер планують на засіданні Комітету з питань свободи слова. Це абсолютно незаконно. Я би навіть з повною вірністю назвав це рішення преступним. Буде розглянуто на Комітеті по свободі слова. Я обязан сьогодні дати можливість журналістам відстояти свої права на засіданні комітету і пояснити комітету, що відбувалося. Чому їх лишили права працювати? Засідання було заплановане на 14 годину, однак жодного рішення на ньому ухвалено не було. І те, що монобільшість називає правовим, опозиція вважає політичним. Це санкції за системну дезінформацію в бік України, українського суспільства, українського політикуму, там викривлення інформації. Оскаржити можна будь-яке рішення можна оскаржити. Там є дві складові: є рішення РНБО і указ, який вводить його в дію. Мені здається, ну, наші юристи казали, що це дискреція більше Верховного суду по рішенню РНБО, наскільки я розумію. Указ можна, мабуть, оскаржувати його конституційність. Ну, тобто це така буде не швидка історія. Річ повинна йти не о політично мотивованому рішенні, яким є рішення закрити канал. Річ повинна йти о свободі слова. Раз. І річ повинна йти о судьбі журналістів. Я ще раз повторяю, около 1500 працівників трьох каналів, 634 журналіста. Їх треба захищати ні в рішенні РНБО, ні по факту. Никакого влияния на украинские компании, которые обладают лицензиями на вещание 112-го, Ньюзван и ЗИКа, нет и не могло быть изначально. У розмовах та суперечках про відключення телеканалів і минув день у парламенті. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».
Про вакцинацію знову говорили на засіданні Кабміну і знову багато обіцяли без конкретики, бо досі чітко невідомо, коли ж українців почнуть щеплювати. Прем'єр-міністр вкотре заявив, що у лютому держава, за словами Дениса Шмигаля, за програмою COVAX отримає 117 тисяч доз вакцини Pfizer. Вакцинація буде безкоштовною та відбуватиметься у 4 етапи. Працюватимуть 1500 кабінетів щеплення та півсотні центрів вакцинації. Дізнаватися про свої місце у черзі, кажуть, в уряді можна буде на порталі COVID-19 або ж у сімейного лікаря. Вже у найближчі тижні Україна отримає вакцини компанії Pfizer-BioNTech. Це 117 тисяч доз вакцини в рамках програми COVAX, які будуть використані в першу чергу для лікарів, які перебувають на передовій боротьби з коронавірусом. Ми маємо їх захистити в першу чергу, адже наші лікарі найбільше ризикують захворіти на COVID-19. Вакцини від Pfizer-BioNTech – це тільки старт. І вже в лютому, на початку березня, ми очікуємо значно більші поставки. Вперше жодного випадку на ковід не зафіксували на Хмельниччині. У решті регіонів країни коронавірусна статистика така. Позитивні тести минулої доби отримали понад 3 тисячі українців. Одужали при цьому понад 10 тисяч. Летальних випадків 165. У лідерах антистатистики незмінно Київ, далі Івано-Франківська, Харківська, Запорізька та Полтавська області. Загальна кількість інфікованих від початку пандемії сягнула понад 1 200 000 українців. Вони масово тероризують людей дзвінками, погрозами, інколи фізичною розправою. В Україні такий розгул колекторів, що приструнити вибивав, вже взялися народні депутати. Ще минулого тижня вони ухвалили законопроект у першому читанні. Тож, якими методами та за якими правилами хочуть боротися із тими, хто жодних правил не визнає, розповість Сніжана Сидорук. Це якийсь гіпноз. Тероризують дзвінками і погрожують. Ми знищимо твою маму, а тоді доберемося і до тебе. Лаються та вимагають сплатити гроші. Назвали мене животною. Матюки нецензурщину, я не буду повторювати. Вимагали кошти. Чоловік той назвав 17 тисяч. Жителька Дубна Олена Курішко потерпає від телефонних дзвінків колекторів. Жінка шокована, каже, гроші ні в кого не позичала. Назвали ім'я по батькові моєї мами. Далі назвали дату мого народження, назвали мою домашню адресу. Нібито я зобов'язана платити за якогось чоловіка, який десь там заборгував. Тому що він сказав, що я його поручитель. Причому того цього чоловіка я не знала. В житті не брала кредитів. Про цю ситуацію Олена написала в соціальній мережі. Звернулась і в поліцію. Там розпочали перевірку. Наразі за фактом дрібного хуліганства. На якій стадії розслідування зараз перебуває справа? Знаходиться на стадії розгляду. Ми можемо також провести опитування людей, які вказали дані колектора, чи дійсно існує цей кредит. Поліція не з'ясувала ще навіть назви фірми, звідки телефонують колектори. Ми сказали, що вони не вірять, що нас поліції, що ми просто так само дзвонимо, щоб перевірити їх. А от Олені Курішко продовжують погрожувати по телефону. Мовляв, борг збільшується. Прокушать, грітишко стригнути, тебе не получиться. Ну, це серйозно. То, що ти на мене там якогось, ну, мінта знайшла. Є по факту клієнт. Базарить клієнт, там ціна вопросу, якщо не ошибаюсь, 46 тисяч гривень, чи 47, що це таке, ну, в районі полтинника. Манера спілкування цих осіб, вона переходить межі культур, і вони не даються, вони взагалі не хочуть повідомляти, хто вони, звідки, яку вони фінансову установу представляють, навіть якщо це є фінансова установа. Встановити, що це за особи, на даний час не представляється можливим. Юристи радять з такими людьми взагалі не спілкуватися, заблокувати номери, з яких телефонують. Дзвінків може бути багато, але це може бути звичайний шахрай, а не фінансова установа. Тобто людина, коли отримує даний дзвінок і чує по телефону, що в нього є борг, він передусім повинен вимагати документального підтвердження цього боргу. Формально колекторського бізнесу в країні не існує. Щоб знайти управу на нелегалів, Верховна Рада минулого тижня ухвалила законопроєкт про захист боржників, який забороняє колекторам тероризувати людей. Заборонити колекторам дзвонити боржникам уночі або заборонити їм розповсюджувати неправдиву інформацію про боржників, або заборонити їм здійснювати тиск на родичів, тиск на співробітників, тиск на знайомих.
Щоправда, на документ чекає ще друге читання. І коли це станеться, невідомо. Готарілочка буде працювати далі. Буде дуже больно. Морально, лицом, обвалом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Рівненська область. Крок до запуску роботи Бюро економічної безпеки зробили у Раді. Депутати у першому читанні підтримали законопроект про підслідність органу. Бюро розслідуватиме шахрайство з ПДВ, ухилення від сплати податків, доведення компанії до банкрутства, банків до несплату спроможності, а також фальсифікацію фінансової звітності. Я нагадаю, за створення Бюро економічної безпеки депутати проголосували минулого тижня. Воно замінить податкову міліцію та підрозділ СБУ. Рахувати прожитковий мінімум по-новому пропонують у Міністерстві соціальної політики. Від базової суми чиновники хочуть відв'язати понад 150 позицій, серед яких нарахування заробітної плати суддям та штрафи. Та чи стане від цього краще жити українцями? Чи можливо прожити за цей прожитковий мінімум, розкаже Олена Логінова. 2189 гривень. Саме стільки, вважають в уряді, українцю достатньо, щоб прожити цілий місяць. І ця сума грошей називається прожитковим мінімумом. Пальто має бути на 7 років. Якщо буде зимова куртка, там на 3 роки. Взуття там на 5 років. Треси 5 пар на 2 роки. Звучить не дуже оптимістично. І це все про наш прожитковий мінімум. Із чого саме він складається і які важливі виплати від нього залежать. Про це трохи згодом. А поки поцікавимось у людей, чи знають вони суму мінімуму. Ну, я думаю, около 4 тисяч, не більше. Думаю, 1400, мабуть, максимум. Здається, 4600 чи 5. І жоден з них не вгадав. Отже, почнемо. Прожитковий мінімум – це базовий показник у всій системі соціального забезпечення. Не плутати із мінімальною заробітною платою. Якраз саме її розмір, так само, як і рівень мінімальної пенсії, соцдопомоги, стипендій і навіть штрафів, залежить від його рівня. Розраховується прожитковий мінімум відповідно до місячних потреб однієї людини. Складається з продуктового кошику, харчів, засобів гігієни, одягу, взуття та послуг. Зокрема, оплата комірного, проїзд у транспорті та відвідування театрів і кіно. І на все про все – лише 2189 гривень. Геноцид українського народу, тому що це просто насмішка. Я маю 200. Ридаю, да, ридаю. Я не живу, я ридаю. На сьогоднішній день є рішення суду, який встановив, що необхідно переглянути відповідно прожитковий мінімум у зв'язку з тим, що він є дійсно неадекватним тим реаліям, які на сьогоднішній день є. А це є певна маніпуляція. Це один зі столичних супермаркетів. Я придбаю мінімальну кількість продуктів, щоб прожити тиждень. І порахуємо, скільки нам це обійдеться. Спершу йдемо за борщовим набором. Трохи цибулі, моркви, картоплі. А ще хліба півкіло. Трохи крупів, гречки, рису і ще цукор. І мало не забула про м'ясо. Візьму півкіло і стільки ж вареної ковбаси. Покладу також 6 яєць, вершкове масло, сир та молоко. І на десерт – пряники. Дивимось, що у нас вийшло по чеку. За все 500 гривень. Цього з натяжкою має вистачити мені одній на тиждень. Я взяла не все, що потрібно. А якщо порахувати за місяць, вийде 2000 гривень. Ось і проїли весь прожитковий мінімум. Про одяг, а тим більше оплату комунальних послуг взагалі не йдеться. Платіжки в опалювальний сезон за одну кімнату квартиру сягатимуть 2000 гривень. А на сьогоднішній день цей розмір як мінімум має бути в два рази більше. А відповідно за тими розрахунками, які дає сам Держстат, реальний прожитковий мінімум, він на сьогоднішній день майже 5000 гривень. Це Бельгія. Тут прожитковий мінімум називають споживчим кошиком. Перелік величезний, майже 800 позицій. Серед них навіть такі, як кулінарні книги, татуаж, консультація дієтолога, відпочинок на морі та в горах. Прожитковий мінімум – 1200 євро, мінімальна зарплата – 1,5. Тож порахуємо, чи вкладемося у споживчий кошик з основними витратами. На оренду житла у бельгійців іде мінімум 600 євро, на харчування – 400, а комуналка зазвичай не більше 70 євро на одну людину. Отже, після розрахунків ще залишається 130 євро. Днями український уряд запропонував розрахувати прожитковий мінімум іншим методом. Хочуть відв'язати від нього штрафи та адміністративні збори, на основі якого вони формуються. Загалом таких позицій понад 150. Та чи збільшаться від цього статки людей? Дуже правильно було, аби президент і міністр соціальної політики разом з прем'єром заявили про те, що вони у рази, як це вимагають давно прості українці, збільшать розмір таких платежів. Відповідно, ми отримаємо нові стандарти у пенсії, у заробітній платі і у соціальній допомозі. І ми категорично проти виступаємо того, аби збільшили знову на 20, 30, 40
гривень такі розміри, як це вони роблять із пенсіями і зарплатами, і залишили цю реформу фейковою. Реформу заради реформ. Ми вимагаємо, щоб це була гнучка система, яка буде передбачати, що розмір комунальних платежів буде дорівнювати максимум, підкреслюю, максимум 15% від доходу українця. Прожитковий мінімум впродовж року зросте двічі – на 100 гривень в липні і настільки ж в грудні. Олена Логінова, Василь Синіцин, Олена Абрамович. Подробиці. Телеканал «Інтер». Стягнути недоотримання мільйони намагаються із держави судді Конституційного суду. Про це заявив представник президента УКСУ Федір Веніславський. Каже, позов подали двоє суддів, які недоотримали частину зарплати за карантин. В той час, коли та і так сягає понад 300 тисяч гривень на місяць. 1 300 000 з копійками тисяч гривень. Тобто тих 4,5 мільйонів гривень, які суддя отримує протягом року, суддям Конституційного суду України на даний час недостатньо. Вони вирішили з держави на підставі свого ж власного рішення від 28 серпня стягнути ще декілька мільйонів гривень. А от у Миколаєві поліцейські вирішили премію виписувати собі самостійно. Схема працювала так. Правоохоронцям керівництво нараховувало завищені надбавки. Ті частину грошей повертали, частину залишали собі. Бійці ДБР вже затримали начальника обласного управління фінзабезпечення Нацполіції та касира, коли ті отримали черговий відкат у 39 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Зміна політичних уподобань, якби парламентські вибори відбулися вже цього тижня. Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження. Якби вибори народних депутатів відбулися вже цього тижня, за результатами опитування КМІС, найбільші шанси потрапити у парламент мала б опозиційна платформа «За життя». За неї готові віддати голоси більше 24% респондентів. На другому місці – «Слуга народу» із підтримкою у 18%. Трохи менше має «Європейська солідарність», четверта – «Батьківщина». Згідно з опитуванням, 5% прохідний бар'єр долає сила і честь Ігоря Смишка. За неї готові проголосувати майже 6,5% опитаних. Під Верховною Радою сьогодні протестували працівники одного із найбільших у Європі агрохолдингів. Що саме вимагали від влади тисячі мітингарів? І хто і навіщо, на їхню думку, тисне на підприємства? Через тиск з боку НАБУ 13 тисяч працівників залишились без роботи. Про це сьогодні заявили аграрії, які вчергове зібралися під стінами Верховної Ради. Більше 5 тисяч працівників «Укрлендфармінгу» та груп компаній «Авангард» з'їхалися до столиці з усіх регіонів вимагати від нардепів захисту своїх робочих місць. Акцію розпочали символічно з роздачі яєць власного виробництва і покладання вінків на площі перед парламентом. На чорних стрічках назви 37 підприємств холдингу, які були вимушені повністю припинити роботу. Вже почали людей сокращати. Ми приїхали відстоювати свої робочі місця. Хочемо бути впевненими в завтрашньому дні. Не хочемо працювати на когось, їздить по різних державах, по Польщах кругом. Ми хочемо працювати на своїй рідній землі. Мусимо з людьми прощатися, тому що така ситуація склалася з нашими підприємствами. Ми, на жаль, не відчуваємо захисту ні від держави, ні від Верховної Ради, ні від президента. Вже скільки раз зверталися люди, щоб нам допомогли і розібратися, припинити тиск на підприємства. Проблеми у компанії почалися 1,5 роки тому, коли у Національному антикорупційному бюро зненацька відновили вже закриту за відсутністю складу злочину справу проти одного з акціонерів холдингу. Відтоді підприємство через тиск НАБУ потерпає від обмежень у фінансуванні та закриття кредитних ліній, через що без роботи залишилися вже 13 тисяч аграріїв. І все це результат роботи пана Ситника Зарів. Пане Артеме Ситнику, згадайте, що ви перш за все державний чиновник. Ви знищуєте нашу компанію виключно через особисту помсту. Ми вимагаємо створити тимчасову слідчу комісію і поставити крапку у цій справі. Зупинити безпрецедентний тиск НАБУ на наші підприємства. Замість того, щоб працювати в пташниках і виробляти національний продукт, ми тут і ми знову говоримо про катастрофу, яка відбувається у нас на підприємствах. А ми це не просто тисячі українців. Ми – це багато тисяч українців, українських сімей, які стоять за плечима кожного нашого працівника. Днями Печерський суд столиці визнав наявність конфлікту інтересів чиновників НАБУ. Це рішення підтвердив і апеляційний суд. Однак по факту у ситуації жодних зрушень, а значить і загроза вимушеного закриття й інших компаній залишається. Коли кожне робоче місце на вагу золота,
Для нас дивно, коли люди сьогодні виживають в такій скруті. Державні органи влади, які уповноважені вести державну політику, знищують компанії. Дайте нам, людям, вам робочі місця працювати. Депутатам мітингарі передали своє звернення із закликом розпочати розслідування діяльності керівництва антикорупційного бюро. Під вимогами більше 13 тисяч підписів вже безробітних фермерів. Парламентарі обіцяють розібратися. Ніхто, ні Ситник, ні ті, хто йому сьогодні допомагають чи його покривають, ні боягузлива влада, яка боїться його прибрати, хоча є всі законні підстави, є рішення суду, яке каже, що ця людина, яка має бути головним борцем з корупцією, сама є корупціонером, ніхто не зупинить правду. У Верховній Раді будемо вимагати створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування свавілля правоохоронного органу, які, мабуть, забувають, що вони отримують мільйонні зарплати завдяки тим податкам, які створюють ваші колективи і сплачують в державний бюджет. А бюджет втрачає чимало, оскільки податки, які сплачує «Укрлендфармінг», становлять близько 1% від ВВП України. За останній рік державна скарбниця недоотримала 1,5 мільярда доларів. Даніл Снісер, Валентин Біліч, подробиці телеканал «Інтер». Сімейна драма у Кривому Розі. У матері відібрали дитину з інвалідністю. Як виявилося, жінка виховувала двох доньок у жахливих умовах. У квартирі не було ані світла, ані газу. Вона не працювала, з доходів лише соцдопомога на дітей. Дівчина, яку забрали соцпрацівники у свої 15 років, важить близько 9 кілограмів. Її госпіталізували до місцевої лікарні, а проти матері порушили кримінальне провадження. Доставлена дитина, інвалід дитинства по хворобі Дауна, доставлена в стані середнього ступеня важкості з ознаками гіпотрофії. Наразі стан дитини близький до задовільного, дитина отримує всю необхідну допомогу. Здійснюється наразі процесуальне керівництво досудовим розслідуванням по кримінальному провадженню, передбачено статтею 166 Кримінального кодексу України. По факту злісного невиконання обов'язків по догляду за дитиною досудове розслідування триває. Санкція даної статті передбачає від 2 до 5 років обмеження або позбавлення волі. В Україні вже почали з'являтися перші постраждалі від падіння бурульок. Напередодні у Черкасах 17-річного юнака ледь не вбила величезна льодова брила. Вона зірвалася з даху магазину і лише дивом хлопець відбувся легкими ушкодженнями. Як почувається зараз, дізналися мої колеги. Відлига, морози і знову відлига. Через таку погодну гойдалку покрівля будинків перетворилася на суцільний бурульковий вернісаж. Форми і розміри під дахами та на балконах просто заворожують. Та вся ця крижана краса будь-якої миті може впасти просто на голову перехожим. Боїшся, не боїшся, зараз. 17-річному Миколі теж було потрібно в магазин. Та перед входом у супермаркет його накрила величезна брила. Каже, про небезпеку навіть і не думав. Адже жодних попереджувальних знаків про можливість падіння бурульок власники магазину не встановили. Не було нічого, просто стояли отак. От стіни десь на метр, на півтора, впало на голову. А потім цей почала кров текти і салфетками держав і скору визвали. У лікарні у хлопця діагностували розсічення голови, підозру на струс мозку та забій кісті. Надали допомогу і виписали доліковуватися вдома. Про таких медики кажуть, народився у сорочці. Відносно хлопці дуже пощастило, враховуючи той вид травми, тобто падіння важкого предмету на голову і те, що, скоріше всього, що по дотичній пішло травмування, от, тому йому пощастило. Але могло б і призвести до важких наслідків. Ось так власники будівель мають боротися із бурульками, аби запобігти нещасним випадкам. Для цього одна із черкаських управлінських компаній залучає цілу бригаду робітників зі спецтехнікою. Та працюють вони лише на будинках, які обслуговують. Там, де адмінспоруди, приватні будинки, будинки власності юридичних чи фізичних осіб, там вони самостійно повинні дбати про цю проблему. Якщо ж зчистити бурульки власникам не під силу, за законом вони зобов'язані хоча б встановити огорожу навколо небезпечних ділянок. Щоправда, це роблять не скрізь і не всі. Станіслав Кухарчук, Геннадій Вівденко, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.
Ну, а в Одесі знову обвалився будинок. Цього разу в історичному центрі. Будівля на Деволанівському узвозі занедбана давно і знаходиться у приватній власності. Офіційно в ній ніхто не проживав. За словами очевидців, безхатьки перед обвалом встигли залишити будинок. Фрагменти будівлі пошкодили сходи нещодавно від реставрованого мосту Коцебу, який знаходиться поруч. Наймасштабніша пожежа за останні кілька років вирує поблизу міста Перт у Західній Австралії. Вогонь за два дні знищив 9 тисяч гектарів лісу, зруйнував 71 будинок, шестеро пожежників під час гасіння травмувалися. Кілька сотень людей евакуювали. Вогонь загрожує місту із населенням 2 мільйони жителів. Там триває п'ятиденний локдаун через один випадок коронавірусу. Але надзвичайники просять у разі загрози не залишатися вдома і за можливості виїхати. Список Навального. Американський сенатор Міт Ромні підготував законопроект із новими санкціями проти Росії. Каже, вже на цьому тижні його офіційно почне розглядати Верхня палата Конгресу США. Про ймовірність посилення санкцій заявляє і Держдепартамент, але там кажуть, що команда Байдена визначиться із подальшими діями після того, як отримає повний огляд подій в Росії, геополітичних загроз і планів. Документ наказали підготувати американській розвідці і якнайшвидше доповісти першим особам США. До цього Держдеп не коментуватиме ані масштаб можливого санкційного удару по Кремлю, ані прізвища російських чиновників, які можуть опинитися у новому чорному списку. Я нагадаю, напередодні на підтримку Навального у Москві та Санкт-Петербурзі вийшли десятки тисяч людей. Це були наймасовіші протести. Силовики застосували до людей силу і затримали понад 1000 протестувальників. Відкрити Америку Джо Байден вирішив повністю перевернути з ніг на голову міграційну політику свого попередника. Тож, кому тепер дали зелене світло для поїздок у Новий світ? І чи всім американцям подобається така гостинність, розкаже Дмитро Анопченко. Змінити стан справ з міграцією вирішив Джо Байден. Три його нові укази повністю перекреслюють те, що чотири останні роки запроваджував Трамп. Першим указом Байден заборонив відокремлювати нелегалів та їхніх дітей на час розслідування справи про незаконний перетин кордону і створив групу, яка має об'єднати вже розділені сім'ї. За минулої адміністрації це була звична практика. Тих, хто намагався пробратися в США, заарештовували, а дітей відправляли у спеціальні центри. Жорстко, але справедливо, переконували у Трампа. Ганьба для нації, каже тепер Байден. Маємо викорінити моральну і національну ганьбу попередньої адміністрації, яка буквально, а не образно на кордоні виривала дітей з рук їхніх матерів і батьків без будь-якого подальшого плану. Другим указом Байден наказує організувати безпечне оформлення паперів від всіх, хто шукає притулку у Сполучених Штатах. Третім – забезпечити інтеграцію у суспільство вчорашніх нелегалів. В указі вони названі «новими американцями». 99% указів колишнього президента США були контрпродуктивними для нашої безпеки і загалом для того, хто ми є у цій країні. Міграційні адвокати роз'яснюють, укази Байдена не змінюють правила миттєво. На їх виконанні потрібні будуть відомчі накази і інструкції, але підпис президента під цими трьома документами повністю змінює політику країни. Від обмежень і закритості до готовності знову приймати біженців і прощати нелегалів. У Білому домі закликають людей утриматися від спроб терміново перебратися до Америки, оскільки Байден вже правила змінює. І поки не їхати до Сполучених Штатів. Кажуть, міграційна система ще довго працюватиме по інерції. І для того, щоб почали діяти нові правила і підходи, потрібен час. Речниця нової адміністрації спеціально звернулася із таким закликом до потенційних мігрантів. Це все ще небезпечна поїздка. Зараз не варто приїжджати до США. Нам потрібен час, щоб запровадити імміграційний процес, завдяки якому до людей ставитимуться гуманно. А головна і найгучніша ініціатива Байдена – повна міграційна амністія. Дозволити законно залишитися у Сполучених Штатах всім, хто нелегально був на території країни станом на 1 січня цього року. Але для цього його указу замало, потрібен закон. Проект документа вже є в Конгресі, але його ухвалення викличе шалений
спротив конгресменів-республіканців. Надто вже болючим і контроверсійним є міграційне питання для Америки. Півкраїни побоюються, що приїжджі роботу в них заберуть або взагалі працювати не будуть і сядуть на шию платникам податків. Ну а інша половина, і Байден серед них, вважають, що штати мають бути відкритими для всіх, хто шукає тут нового життя чи притулку. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Спочатку ринок, потім транш. Черговий кредит від МВФ залежить від врегулювання ситуації на ринку газу. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Я нагадаю, у січні Кабмін штучно обмежив ціну блакитного палива в 6 гривень 99 копійок. Утім, встановлення ціни суперечить правилам ринку газу, а він, своєю чергою, був вимогою МВФ. Коли нам дадуть черговий транш, поки невідомо. А от як нові правила ринку газу оцінюють його гравці і чого чекати споживачам, про це далі. Субсидії та компенсація – не для всіх. Явні перекоси і різні підходи до регулюванню, по суті, схожих ринків. Бо після скасування пільгового тарифу на електрику в Раді вирішили дати адресну компенсацію тим споживачам, які мають електроплиту, бо платити їм прийдеться більше на 86%. А таких споживачів майже 500 000. Пільговий тариф у Кабміні скасували. Замість 90 копійок за перші 3 тисячі кіловат-годин тепер треба платити гривня 68. Утім, затрати в уряді планують компенсувати монетизованими субсидіями. Тобто люди, які мають електроопалення, будуть отримувати монетизовані компенсації, держава їх не кине. А як щодо газових споживачів та його постачальників? І як в уряді вирішили проблему тарифного стрибка? Вирішили не грошима компенсувати, а просто взяти, встановити там ціну на газ для населення, для побутових споживачів. І газом гріються 8 мільйонів. Трохи більше 2 отримують субсидії. Решта сплачують рахунки без допомоги держави. І коли ціна зросла, її вирішили занизити. Штучно. За лютий і березень українці платитимуть за газ по 6,99. Але платіжки за січень залишаться ринковими. Ціни на газ зросли з літа майже 4 рази. Відповідно, населення так само отримує ціни по ринкових цінах, і кількість вразливих споживачів вона різко зросла. Як слідство, ми бачимо, що от такий популізм, така гра і заігрування з потребителем в кінцевому итоге може привести к дефолту не тільки поставщиків, а й производителів. Якщо вже вводите якісь ціни регулюємо для населення, вводите їх для тепла. Бо тепловики купують газ за ринковою ціною в Нафтогазі, який розраховує вартість по європейським котируванням. І ця ціна значно вища, ніж пільгова 6,99 від уряду. А от продавати тепло змушені за тарифом по нижчій ціні, а значить собі в збиток. І це не враховуючи борги, які накопичуються у споживачів. І хто дасть гроші для заповнення цього дефіциту? Мови про компенсацію для постачальників нема. Якщо ми говоримо про діалог, то він вівся з єдиною компанією, це з Нафтогазом. І цьому є пояснення, в Нафтогазі є газ. І газ власного видобутку. Який в собівартості стоїть гораздо дешевле, і його можна було б предложити на якихось условиях діючим поставщикам, які працюють з населенням, за ціну адекватну, риночну. Втім, продавати вітчизняне паливо на ринку в Нафтогазі не поспішають і висувають свої вимоги. А споживачі і надалі змушені купувати газ і тепло по європейським цінам, бо доступу до українського нема, а значить доступних цін теж. Бо буде дешевий газ, будуть і знижки в платіжках. Але коли вони з'являться, залежить від Кабміну. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер». Підвищення комунальних тарифів та скандальні земельні питання – все це про сьогоднішню сесію Одеської міськради. Що спричинило суперечки між депутатами? Дивіться далі. Біля Одеської мерії – мітинги. Люди в чергове вийшли проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Ми требуємо, щоб сьогодні було прийнято звернення до президента, до кабінету міністрів, о зниженні тарифів і встановлення государственного контролю за тарифами в нас в Україні. Депутати міськради дослухалися. На сесії ухвалили звернення до парламенту та уряду. Просять переглянути тарифи для населення та збільшити видатки на виплату пільг та житлових субсидій.
У залі був присутній і народний депутат Микола Скорик. Я вважаю, що це ключове питання на сьогоднішній день економічної, соціальної, політичного життя нашої держави. Це питання виживання наших громадян, що це питання буде врегульовано саме таким чином, як пропонує опозиційна платформа «За життя». А саме, якщо говорити про ціну на газ, то це перехід формування ціни для українських споживачів, відштовхуючись від ціни газу власного видобутку в Україні. Скандальним видався блок земельних питань. Йдеться про 2 гектари поблизу Одеського аеропорту. Мерія хоче побудувати на цій ділянці чи то спортивну арену, чи то палац спорту. Категорично проти виступає фракція опозиційної платформи «За життя». Депутати політсили не розуміють, чому було змінено цільове призначення ділянки та побоюються, що у майбутньому там з'явиться приватна забудова. Втім, до опозиціонерів не дослухалися. Міськрада проголосувала за те, щоб все ж таки виділити землю під будівництво. Ми зміняємо цільове назначення землі. Як правило, під будівництво спортивних арен зміняється цільове назначення землі. У нас так Чорноморець, у нас так стадіон «Динамо» – це землі рекреації. А тут ми міняємо на ГП. Тобто, другими словами человеческими, это застройка жилыми домами. Они отрезают от Одессы еще кусок земли, от жилую застройку, возможно, под гостиницу, называя это красивым зданием дворец спорта. Суперечки виникли з приводу утворення постійних комісій міськради. Опозиційна платформа «За життя» поскаржилася. Під час цього процесу був порушений принцип пропорційного розподілу квот у комісіях. І у підсумку опозиційна політсила, а це одна з найбільших фракцій у міськраді, тепер взагалі не представлена у ключових комісіях. Після суперечок мер Геннадій Труханов надав доручення розібратися в цьому питанні. Воно, до речі, вже розглядається у суді за позовом самих опозиціонерів. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. На Донбасі активізувався ворог. Неподалік Гнутового наших військових обстріляли із гранатомета. Поранених немає. Проти бійців і снайпери, і погода, через яку переміщатися між позиціями, стала справжнім випробуванням. На передовій біля Мар'їнки працює наш Руслан Сміщук. Зараз на Донбасі справжня весняна відлига. Сніг зійшов, і дістатися до деяких позицій можна лише ось так. Всередині броні інша техніка просто тоне! Реве, гримить, але долає багнюку, а вона тут така, що навіть армійські вантажівки можуть намертво стати. Рятують ось такі гусеничні машини. Це передові позиції в районі Мар'їнки. Вороже укриття у полі зору. Доки працюємо, чуємо декілька віддалених вибухів. З тишою тут взагалі проблеми. Стріляють кожного дня. Нещодавно поранили 2 бійців. Недавно у нас от підрозділі 2-3 сотні було. Противник і надалі виманює наше, ми відкривали вогонь. Тобто були обстріли, були поранені 2 військовослужбовців. От. Після цього знову ж таки обстріл. Вояки показують автомат одного з хлопців. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому куля поцілила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь, скажімо так, проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть. Ну і він цим моментом скористувався. А вчора ворожий снайпер вже під Горлівкою вбив ще одного українського захисника. В результаті снайперської атаки ординських окупантів зазнав тяжкого поранення старший матрос Дмитро Власенко. Воїну одразу надали медичну допомогу та евакуювали з позиції. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. За інформацією військових, ворожі снайперські групи зараз діють вздовж всієї лінії фронту. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Велика Британія у жалобі. Помер ветеран Том Мур, який зібрав на боротьбу з пандемією 39 мільйонів, а сам не зміг побороти ковід. Про героя нашого часу репортажі з Лондона. Герой нашого часу – капітан Марвел. Так тепло відгукуються британці про ветерана Тома Мура. Чоловік прожив ціле століття, воював у Другій світовій, а відомим на весь світ став торік навесні. Ветеран, що заледве пересувався на ходунках, пообіцяв 100 разів пройтися двором до свого сторіччя. А всі, хто захоче його підтримати, просив переслати гроші у фонд для медиків. Я капітан Мур, і я ходжу на підтримку медичної системи.
Замість сподіваної 1000 фунтів капітан Мур зібрав колосальну суму – понад 33 мільйони фунтів – і став національним героєм. Годі казати, що його 100-річний день народження святкувала вся країна. Ветеран отримав 140 тисяч привітальних листівок. На його честь над будинком пролетіли військові літаки. Він здобув звання полковника. Не забарилося і запрошення у Вінздор. На Тома Мура чекала королева, щоб посвятити у лицарі. Британський довгожитель став відомим на весь світ і навіть видав власну біографію. Завжди треба бути оптимістом у тому, що говориш. Бути оптимістичним, бо все можна змінити. Усе стане ліпше. Капітан неодноразово наголошував, що на збір коштів його надихнула особиста вдячність лікарям, які двічі рятували йому життя. Але в часи пандемії опинилися на передовій боротьби з коронавірусом. За прикрим збігом обставин він сам інфікувався. Вакцинувати не встигли. Ветеран лікувався від пневмонії, а згодом одержав позитивний тест. Цими вихідними його довелося забрати в лікарню. Капітан сер Том Мур був героєм у прямому сенсі цього слова. У темні часи Другої світової він боровся за свободу, а коли його країна занурилася у найглибшу з часів війни кризу, він усіх нас об'єднав, уселив надію і виявив тріумф людського духу. Свої співчуття родині Тома Мура висловила королева Єлизавета ІІ. Парламент завмер у хвилині мовчання, а прості британці несуть квіти до будинку ветерана. Це так трагічно. Він був дуже добрим і люблячим, і справжнім. Він був таким, як ви його бачили, ніколи не грав на камеру, як це роблять інші. Він справді був таким харизматичним. Ми всі переживаємо цю втрату. Ірина Іванова, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Об'єднані Арабські Емірати хочуть створити перший у світі космічний суд. Відкриють його у Дубаї. Суд займатиметься урегулюванням майбутніх комерційних суперечок на земній орбіті. Приміром, щодо купівлі супутників або зіткнень космічних апаратів. Це рішення продиктовано прогресом у цій галузі, адже до освоєння космосу дедалі більше долучаються приватні компанії. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось.